Вітаю на моєму каналі, я Юлія Відденієва. Сьогодні ми будемо розглядати майстер-клас на ось таку суконьку. Ось такий в неї комірчик, ось така спідничка пухнаста, з ось таким візеруночком. Тут використано 3 види пряжі. На комірчик пішло 13 грам, на тулуб светрика пішло 70 грам пряжі і на спідничку 30 грам пряжі пішло. Переходимо до нашого майстер-класу. Давайте розглянемо, що нам знадобиться для того, щоб зв'язати нашу суконьку. Так, пряжа в мене ось така. Alize Midi, вона 25% вовни і 75% акрилу. В 100 грамах 170 метрів. Це буде основна наша частина светрика. І Lana Gold Classic в 100 грамах 240 метрів. Це буде в нас комірчик. Будемо в'язати. Так, додаткові ниточки для рукавчиків, щоб зняти нам було сантиметр. Так, ножички. Тепер маркери. Додаткова спиця. Спиці я буду в'язати комірчик з 2 номерів, з 3 і 4. А цими розовенькими ниточками я буду вже в'язати спицями 4,5. Так. Забулася ще сказати, що нам буде потрібен гачок, так як спідничку треба буде в'язати за допомогою гачка. І ось така пряжа. В мене вона лежала, в мене в 2 кольорах вона є, я купила її давненько. Не знаю, зараз є вона, немає її. Ось так вона представлена, ось так вона буде виглядати, коли її зв'яжеш. Yarn Art Bolero. Ну, якось в останній час я її не бачила. Може, у вас в магазинах продається. Тепер, ось в мене такі розрахунки. Розрахунки в мене, це в нас розмір М, довжина 34 см, об'єм шиї 25, грудки 36, талія 33, лапки 12. Ну, це ви заміряєте, як у вас, для вашої собачки. Щільність в'язання в мене, я вже порахувала, в 1 сантиметрі 1,8 петлі. Тому я вже помножила, зробила малюночок реглана. На комірчик мені треба набрати 45 петель. І розподіляємо. На петлі реглана я залишаю по 2 петлі. На грудку 8 петель, і тоді ми будемо додавати з кожної сторони по 3 петлі. На рукавчики 4 петлі, і будемо додавати на кожний рукавчик з кожної сторони, в нас буде по 9 петель додати. На спинку залишається 21 петля, і з кожної сторони також ми будемо додавати по 11 петель. Ось так у нас виходить. Може, у вас буде щось інше. Якщо комусь щось буде непонятно, я буду розробляти PDF-файл, в якому буде все записано, все буде просчитано, розраховано на 4 розміри. Це буде розмір LM, XL і S, щоб вам було подивитися можна буде. Там буде і схема малюночка, і буде опис цього малюночка, який ми будемо вив'язувати, щоб я вже тут не зупинялася. Щоб, ну, так, ми будемо в'язати основні всі розглядати наші дії,
А таке, що вже більш досконале, це буде все в PDF-файлі розроблено, як кому буде непонятно. Ну, це, скоріш всього, буде тим початківцям, а дівчатка, які вже в'язали, то їм буде все зрозуміло. По реглану ми зрозуміло, що робимо. Приступимо до в'язання. Розпочинаємо з набору петель, набираємо на спицю 4 мм 51 петлю. Набираємо більше, чим в нас є, тому що в нас комірчик буде складатися з 2 частин. Першу частину ми будемо в'язати, де більше петель. Набирайте зручним для вас способом. Я пров'язала перший рядочок з імітацією фабричного краю. Якщо ви не знаєте, як це робиться, я вам залишу під відео посилання, зможете подивитися більш детальніше, щоб ви розглянули б, як вам краще буде, як ви звичайно в'яжете, чи таким способом. Я вирішила додати ниточку з люрексом, щоб було гарніше. І потім, коли ми зв'яжемо поворотними рядами резинку 1 на 1 довжиною 7 см, ми будемо переходити на спиці номер 3 і в'язати вже будемо по колу, об'єднаємо наші петлі і будемо в'язати по колу вже іншим набором петель. І будемо зменшувати ці 51 петлю, зменшуємо до 45. Зараз поки в'яжемо поворотними рядами резиночкою 1 на 1 на довжину 7 см. Ми зв'язали 7 см резиночкою 1 на 1. Далі ми беремо панчішні спиці меншого розміру, номер 3, зменшуємо кількість петель. В нас було тут набрано 51 петля, зменшуємо до 45 потрібних нам. З'єднуємо в коло, знімемо на панчішні спиці, з'єднаємо в коло і далі вже будемо в'язати по колу 45 петель, знову резиночкою 1 на 1 на довжину 3-4 см. Подивитесь, як вам більше буде подобатися, скільки вам підійде більше. І тоді вже після цього, як ми зв'яжемо цю резиночку, будемо дивитися, як далі переходити на тулуб. Ось я переодягла нашу резиночку на панчішні спиці і буду тепер продовжувати в'язати, не забуваючи зменшити на 5 петельок те, що в нас було більше. Нам потрібно 45 для нашого комірчика, 45 петельок. Я думаю, тут нічого важкого немає. В'яжемо резиночкою. Все, 1 на 1 і зустрінемося тоді, коли вже будемо переходити на тулуб. Так, ось я зв'язала нашу резиночку, в мене вона 3 см. Ви там дивіться, як вам буде краще. Що тепер? Переходимо на іншу пряжу на розовеньку. І дивіться, ви дивитеся, де ви хочете, щоб у вас оцей отворотик був. То лі зліва, то лі справа, там уже самі рішайте, як вам буде краще видно. Він буде зверху на спинці. І дивитесь туди-сюди, як ви там хочете. І тоді прораховуєте, де у вас буде серединка грудки. Ось я поставила собі маркер, де в мене серединка грудки. І тепер ми далі будемо розподіляти петлі для нашого реглану. Переходимо на спиці 4,5.
Якось у мене недобре. Зараз я ці петлі перезніму зразу, бо маркер спадає. Грудку, рукавчики. Частину спинки ми будемо в'язати візерунком рис або плутанка, як там хто її називає. Так. У нас для грудки повинно бути 8 петель. Ми собі занотували. Значить, в нас зараз ми пров'язуємо 8 петель. Раз, два, три. Ага, я неправильно в'яжу. Тут же ж уже зразу плутанка буде йти рис. Ми так і в'яжемо, як в нас іде по малюночку. Тобто раз, два, три, чотири. 4 петельки. Це в нас частинка грудки. І ми ставимо маркер. 2 пров'язуємо лицьовими. Це в нас будуть петлі реглана. Дві петлі реглана. Опять маркер в нас, тому що в нас починається рукавчик. На рукавчик у нас іде 4 петлі. Раз. Раз. Два. Три. 4. Маркер. І 2 петлі в нас іде лицьові для регланчику. Тепер в нас спинка. На спинці в нас 21 петля. Двадцять одна петля. Двадцять одну петельку ми пров'язуємо лицьовими петлями, підготовлюючи її для візерунку, який в нас буде на спинці. Вісімнадцять. 19, 20, 21. Ставимо маркер. 2 лицьові петлі, ті, що в нас будуть регланами. 4 петельки в нас для рукавчика візерунком рис. Знов ставимо маркер. Дві петельки опять лицьовими для регланних ліній. І в нас залишається ще 4 петлі грудки.
ось середина грудки нашої. Все, так ми пров'язали рядочок. Тепер далі ми будемо в'язати по реглану, додаючи з кожної сторони від регланних наших петельок по петлі ті, що нам потрібні. Так, тут у нас тепер, де була виворітна в нас, тепер у нас це буде вже лицьова петля. Тобто ми міняємо петлі, щоб у нас вийшов наш візеруночок рис. І ми додаємо одну петлю додали для грудки. І дивіться, тут як регланними лініями. Ми їх міняємо, їх положення. Ось так, з одної на другу спицю. І пров'язуємо лицьовими. Так треба робити в кожному другому рядку. Ось так. Так, тепер це в нас рукавчик, ми знов додаємо петлю. І пров'язуємо. Раз, два, три, чотири петельки. І перед регланними петлями опять додаємо. Ось, додали. Опять міняємо положення на петлях. Зараз не дуже зручно, лучше краще отак поміняти. І тепер підготовлюємо ми перший рядочок у нас іде нашого візерунку. Ми опять же додаємо петлю. Додали. І тепер по візерунку у нас іде 6 виворотних петель. Візерунок я прикріпила вгорі, щоб ви могли його подивитися і в'язати. Так, 6 виворітних. Далі в нас ідуть 4 лицьові петлі, які ми повинні перехрестити з нахилом вправо. Тобто ми знімаємо в нас 2 лицьові петлі, залишаємо за роботою і пров'язуємо 2 лицьові. Повертаємо наші петлі на спицю і пров'язуємо лицьовими. Є. Тепер у нас 4 лицьові петлі перехрещені з нахилом вліво. Ми знімаємо 2 петлі, залишаємо перед роботою, пров'язуємо лицьові, повертаємо і пров'язуємо ще 2 лицьові. І 6 виворітних.
6 виворітніх, і далі в нас лицьова петля по візерунку, і ми додаємо петлю, яку нам потрібно. Далі в нас опять реглан, ми їх міняємо містами. Пров'язуємо. Так. Оп'ять додаємо петельку. Та де ж вона там? Додали, пров'язали. Тут у нас плутанка 4 петлі. Додаємо петелечку. Міняємо містами петлі реглану. Пров'язуємо їх лицьовими. І петлі грудки. Так. Дівчатка, ми розподілили петлі, як в нас положено, по рисуночку, все. Тепер далі в'яжемо за візеруночком, за нашим, який йде по спинці. Рукавчики, грудка в нас йде плутанка, додаємо петлі. Нам потрібно додати на грудки 22 петлі, на рукавчиках 18 петель, на грудки 6 петель. Це ми все робимо самостійно, в'яжемо, і тоді зустрінемось уже, коли треба буде формувати рукавчик. Ось вже трошки щось вимальовується в нас, що ми в'язали. Так, ми зв'язали 11 сантиметрів реглану нашого, і тепер ми будемо знімати петлі рукавів, а залишати тільки ті петлі, які в нас підуть на тіло светрика. Я знімаю на додаткову таку ниточку, щоб зручно було потім в'язати. Так, петлі грудки ми продовжуємо в'язати візерунком рис. Петлі реглана також у нас входять. Маркер нам не потрібен. Петлі реглана ми вводимо в малюнок, і вони в нас ідуть на продовження в'язання светрика. А ось петлі рукавчика ми знімаємо за допомогою іголки на ниточку, щоб вони нам вже не мішались, тому що ми будемо в'язати тіло, а рукавчики будемо вив'язувати потім. Також маркер прибираємо.
Так, тут в мене буде 13-й рядочок вже за візерунком іти. Що у нас тут? Треба ж нам якось вирівняти, щоб у нас було. Дивіться, тут у нас лицьова петля, тут буде лицьова, виворітна. Угу. У нас співпадає. Виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. Співпало за візерунком. Так. 13-й рядочок у нас за схемкою іде. Знімаємо 2 лицьові, виворітна, 2 лицьові, рис наш, виворітна лицьова, виворітна лицьова, виворітна лицьова. Дві лицьові, виворітна, лицьова, лицьова, знята петля. Так, маркер прибираємо. Петлі реглана також пров'язали і знімаємо другий рукавчик. Маркер прибираємо. Так, тут у нас виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. Тут теж у нас співпало по петлям. Ось так у нас виходить. Тут рукавчики, тут. І далі ми так само продовжуємо в'язати на спинки наш візеруночок. Тут йдуть візерунок рис іде. Так. І так ми в'яжемо. В нас ширина кроку 14 сантиметрів. Ми в'яжемо 11 сантиметрів таким візеруночком, яким ми в'язали рис. А в кінці на животику 3 см треба вив'язати резиночкою, щоб воно краще трималося. І тоді вже будемо розглядати, як далі нам продовжувати в'язати суконьку. Зараз в'яжемо 11 см від сіля, 11 см в'яжемо за візерунком, як в нас все і йшло. Тоді буде резиночка, я покажу. І далі вже будемо там дивитися, як ми будемо спідничку вив'язувати.
Ось ми зв'язали 11 сантиметрів, ті, що я казала, від останньої петельки реглану, і потім зв'язали ще 3 сантиметра резиночкою. Я брала тут на животику 17 петель, в'язала резиночкою. Все, довжина така, як потрібна, і тепер ми закриємо петлі. Я буду закривати петлі за допомогою гачка. Ви закривайте, як вам буде зручно, який у вас там спосіб закриття петель. Закриті в нас петельки. Тепер ми з ниточки перезнімаємо на спиці рукавчики. Ось я перезняла. Я в'яжу на 3 спицях, мені так зручніше, ви в'яжіть, як вам зручно. Дивіться, ці петлі ми пров'язуємо, а ось тут 4 петельки підіймаємо. Я буду в'язати 4 рядочка рисунком рис, а далі вже буду в'язати резиночкою 2 см, резиночкою 1 на 1. Ви дивіться, як вам більше подобається. Може, ви зв'яжете довший рукавчик, я не буду довгий в'язати. Зустрінемося, зв'яжемо цей рукавчик і зустрінемося вже тоді, коли ми будемо в'язати спідничку, я покажу, як це ми будемо робити. Ось наша верхня частина светрика готова. У нас виходить 25 сантиметрів светрик. І тепер, так як в нас довжина 34 сантиметри, нам ще треба зв'язати 9 сантиметрів для спіднички. Тепер нам буде потрібен гачок, і ми будемо в'язати гачком. Ще в мене для спіднички вибачте, помічниця побігла гавкати. Для спіднички нам потрібні будуть ось такі нитки, не знаю, зможете десь придбати, не зможете. У мене в загашнику ось такі нитки були. Я буду з них робити спідничку. Я не знаю, зараз їх виготовляють, не виготовляють. Що ми робимо, як ми робимо спідничку? Починаємо ось тут, де в нас резиночка, і закінчувати будемо теж там, де починається резиночка. Потім ці кінчики сховаєте. Так, зробимо один стовпчик з накидом. Зараз. Ось так стовпчик. І тепер просто ланцюжок з повітряних петель будемо робити. Давайте по 5 петельок. І опять стовпчик без накиду. Ой, стовпчик з накидом. Ось такі в нас проміжки будуть получатися. Нам потрібні ось ці петельки, стовпчики нам не дуже потрібні. Просто по цьому ланцюжку ми будемо в'язати тоді вже оцими нитками спідничку. Тому в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель і один стовпчик з накидом для з'єднання.
І ось так ось получається. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так це буде виглядати. У нас виходить цей рядочок у нас на сантиметр. Тобто нам треба зв'язати таких 9, ні, 9 не треба нам. Тому що буде ж ця, вона ось такої довжини, 9 нам не треба. Давайте будемо в'язати 7 таких рядочків треба зв'язати. Піднімаємось отак і повертаємо і в'яжемо тепер рядочок в цю сторону. І так нам треба зв'язати таких рядочків 7 штук. В'яжемо і тоді будемо переходити вже до оцієї пряжі. Ось так вийшло. 7 рядочків, як я казала, ми зв'язали так. І тепер я взяла трошки менший гачок, щоб зручніше було в'язати. Дивіться, дівчатка, в'яжемо не от з цієї сторони, не ось так, як у нас лежить, а от з цієї. Першу складаємо ось так. І починаємо трошки, опять я вам неправильно сказала, ось так складаємо і ось так ложимо. Першу петельку ось протягли ми. Тепер далі в другу заходимо петельку і ось так, і протягуємо. Щоб ось тут у нас гарненько получилося. Тепер слідуюча петля. Ось так вводимо, підхватуємо і пров'язуємо опять як ланцюжком. Ось так. І так продовжуємо в'язати. І так кожен ланцюжок нам треба обв'язати оцією біленькою ниточкою до самого кінця. І в нас вийде наш вже виріб, який ми задумали зв'язати. Дивіться, дівчатка, хто не може в'язати гачком, не вміє, я також всі посилання залишу під відео. Там буде, як повітряну цей повітряний ланцюжок набирати, як стовпчик з накидом. Все буде в посиланнях, так що ви зможете все подивитися, навчитися і зв'язати. Я так думаю, що у вас все вийде. Зараз в'яжемо нашу спідничку. Ось я перейшла на другий рядочок, на другому рядочку ось так ми в'яжемо. Нічого складного тут немає, піддіваєте оцю тоненьку перетиночку і пров'язуєте її. Головне не зачіплятися за ниточку. Ось так. Потихеньку, і воно все вийде. Ось так у вас повинно получатися. Бачите, потім воно так розправиться і буде така пухнаста юбочка.
Ну, і все. І так ми в'яжемо до кінця туди. Ось така суконька в нас вийшла з такою спідничкою пишною. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, сподобалось зі мною працювати, інші мої модельки, які в мене розроблені, є PDF-файли у моєму магазині на Єтсі. Під відео буде посилання, так що ви зможете зайти, придбати собі якийсь майстер-клас. Може, вам ще щось сподобається. До нових зустрічей!